Привіт, друзі! Добрий день, малята! Мені завжди було цікаво, скільки у вас друзів, скільки у тебе друзів? Багато? Ні, дуже небагато. До речі, фахівці стверджують, що друзів потрібно заводити як можна більше, тому що вони покращують настрій, а ще завдяки тому, що покращується настрій, ну, можна тоді довше жити. Ось так. А до речі, ще є День дружби. І він святкується 30 липня. Ось так. А ще вчені стверджують, що потрібно більше спілкуватися не в соціальних мережах, а ну, ось один з одним, дивлячись один одному в очі. Ось так от. Скажи мені, будь ласка, ти зазвичай як спілкуєшся? В соціальних мережах чи ось так от десь на вулиці, в школі? Зазвичай у школі. Mm-hmm. У мене не дуже багато друзів, але я намагаюся проводити з ними якомога більше часу. Так, дійсно, з найкращими друзями потрібно проводити якомога більше часу. Давайте зараз подивимося цікаві факти і дізнаємося багато-багато цікавого про дружбу. Привіт нашим маленьким телеглядачам! Американські вчені науково довели, що друзі здатні нас зігрівати. Виявляється, люди, що викликають у нас тільки хороші емоції, здатні створити суб'єктивне відчуття тепла. Тож далі цікаві та дивовижні факти про дружбу. Виявляється, 30 липня відзначається Міжнародний день дружби. Його офіційно затвердили в 2011 році. У ході наукових досліджень стало ясно, що брак спілкування з близькими друзями погано позначається на здоров'ї людини. Ті, у кого мало друзів, схильні до безсоння та хронічної втоми. Такі люди на 90% частіше страждають депресією, ніж ті, у кого немає недоліків в спілкуванні з друзями. Фахівці стверджують, що бачитися з друзями корисно для здоров'я. Цікавий факт – друзі мають між собою певні генетичні схожості. А все тому, що друзів ми вибираємо собі на підсвідомому рівні. Приблизно 90% всіх користувачів соціальних мереж стверджують, що дружбу можливо створити тільки за допомогою живого спілкування. І тільки при реальних зустрічах. Чим більше людина освічена, тим менше проблем зі спілкуванням. Статистика свідчить, що у тих людей, які крім школи не отримали ніякої освіти, відчувають нестачу в спілкуванні з друзями. Ось такі цікавинки про дружбу. Тому давайте спілкуватися більше вживу і заводити багато-багато друзів. Ну, а зараз ми вам розкажемо, а точніше розкаже вам Маша, про тваринку. Про яку тваринку ти нам сьогодні розповіси? Про кота Невського маскарадного. Розповідай. Я вважаю, що це дуже красиві коти. Мені в них найбільше подобаються очі. Вони зазвичай бувають світло-блакитного або яскраво-синього кольору. У них не дуже довга шерсть, але вона добре захищає їх від вологи. І тому вони не бояться купання. А ще це дуже вірні та доброзичливі тварини, і вони стають дітям добрими друзями. Так, а ще маскарадну кішку назвали через те, що вона має дуже таке дивне зафарблення на мордочці. Такий колір, немов кицька наділа на себе маску і збирається на маскарад. Ось так. Давайте подивимося зараз сюжет і побачимо, дізнаємося більше про неї. Свою назву Невська маскарадна кішка отримала через свій візерунок на мордочці. Він робить її схожою з красуною, яка зібралася на маскарад. Тваринка знає про свою красу і тому постійно прагне показати себе в найкращому вигляді. Наприклад, поставши в самий відповідний момент, красиво прогулявшись поруч з гостями. Невські маскарадні кішки грайливі, активні, але в міру. Ще одна чудова риса чотирилапої – вона знає і пам'ятає своє ім'я. Принадити її до себе простим кіс-кіс у вас навряд чи вийде, але почувши своє ім'я, кішка обов'язково відгукнеться. Mm-hmm.
такі вони веселі маленькі тваринки. І дивно те, що вона тільки чує, як її, ну і може прийти, якщо її позвати на прізвисько, і ніяке кис-кис не вийде. Ось так. Ну, ми будемо сьогодні завершувати нашу передачу. Гадаємо, що вам сподобалися наші цікаві факти та Невська маскарадна кішка. І ми прощаємося, ви дивитеся мультфільм. До побачення. До побачення.